Натяжили ви взимку, буде тепло. Наразі там модернізують систему теплопостачання. Після ремонту котельні працюватимуть на газу та дровах. Проект реалізовується в рамках домовленостей вінницької влади та представників Швейцарської конфедерації. Також цього року там планують встановити майже півсотні теплопунктів та прокласти 4 кілометри тепломереж. Більше про це знає Вадим Потатуєв. Тяжилів буде з теплом. У Вінниці продовжують реконструкцію тепломереж за гроші Швейцарської конфедерації. З цієї диспетчерської уже здійснюється управління теплозабезпеченням 61 будинку та котельні на Карла Маркса. Сучасна система SCADA, яку тут встановили минулого року, автоматично регулює та контролює параметри теплоносія. Дозволяє оперативно реагувати на всі відхилення в роботі системи. Тобто до того часу, як надійде інформація від мешканців про відхилення яких параметрів, від ЖЕКа чи від будь-якого абонента, ми бачимо на моніторі, що вже пішли якісь процеси. Ми на них можемо зреагувати, вчасно від цю аварійну ситуацію передбачити, зупинити обладнання в разі необхідності і потім відновити це. Аналогічна система контролю з'явиться і на вулиці Баженова. Там нині модернізують котельню, встановлять 3 газові та 2 твердопаливні котли. Також у цьому мікрорайоні замінять 4 кілометри тепломереж та встановлять майже півсотні теплопунктів. Питання стоїть якості послуги. Тобто буде тепло подаватися, і воно, в принципі, вже на тих етапах, де ми зробили ці роботи, воно подається ефективно. З точки зору економії за тепло, то вони не відчутні. Ця економія, я маю на увазі, безпосередньо для мешканця, тому що, але вона однозначно не збільшується. Модернізація вінницької системи теплопостачання Тяжилова, яку впроваджує мерія, триває вже 2-й рік. Швейцарські партнери виділили на це майже 200 мільйонів гривень. Вже вп'яте вони приїздять перевіряти, як витрачаються ці гроші. Претензій не мають. Незважаючи на непрості часи, які переживає Україна, мені приємно відмітити, наскільки Вінниця віддана цьому проекту. І завдяки йому ми можемо бачити, як покращується життя вінничан. Нову котельню запустять через 2 роки. Вона буде першою у місті, яка зможе працювати в тому числі і на деревині. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта».